Половину свого життя 20-річна Анастасія Меркушина присвятила спорту. Тернопільська біатлоністка неодноразово виборювала золото та срібло на чемпіонатах Європи та світу серед юніорів. І сьогодні за свої спортивні досягнення дівчина отримала диплом лауреата премії та почесну відзнаку Кабінету міністрів. Я завжди жартуюсь. Мені 20 років і ще 9 місяців в утробі матері. Тобто я народилася на лижах. Моя мама спортсменка. Когось вчили ходити, мене вчили зразу кататися на лижах. Це моє життя і я, скажімо, з маличку. Професійно я займаюся вже приблизно 10 років, тобто серйозне навантаження виконую. Кожна медаль для тернополянки особлива, оскільки потребує, стверджує біатлоністка, неабияких зусиль. Найбільше досягнення – це, звісно, медалі чемпіонату світу. В естафетній гонці золото, зимового саме юнацького чемпіонату світу. Навіть просто важко пригадати, було багато, були і, скажімо, і олімпійського фестивалю медалі. Вони, не можна порівняти різні змагання, тому що вони, кожна медаль – це якась робота. І навіть найменше там, чемпіонат України, щоб просто так легко його виграти, для цього треба зробити дуже багато. Сьогодні тернополянка частково тренується за кордоном, але прагне, щоб біатлон належно розвивався і в Україні. Звісно, хочеться працювати на нашій землі. Тобто, звісно, збори за кордоном – це цікаво, це якось зміна, але коли тренуєшся на своїй рідній землі – це абсолютно інші відчуття і абсолютно інше налаштування на тренування.